Тернополі відсвяткували Міжнародний день захисту дітей. 1 червня на театральному майдані малюків розважали концертною програмою, вчили гончарювати та робити орігамі. Школа народних ремесел презентувала виставку дитячих робіт, щоб надихнути і інших вчитися та творити. Ми кожного року робимо такі тематичні вже підсумкові виставки. Якщо діти є, мають бажання, хай приходять до нас на наступний навчальний рік. Починається в нас рік навчальний з 15 вересня. З 1 вересня ми набираємо дітей в школу ремесел. Так що ми запрошуємо всіх бажаючих приходити до нас і займатися. Художники навчали молоді таланти, як правильно тримати олівець та виводити лінії, аби картина вийшла на славу. Бачили, як діти малюють за мольбертами, мали можливість будь-які діти, які знаходилися на площі, прийти помалювати собі на вільну тему. Щось ми їм допомагали, щось вони самі малювали. Я малювала захід сонця над морем. Я малювала галявину з качкою в ставку. Окрім творчих розваг, на відвідувачів чекало багато спортивних заходів. Діти змагались в естафетах на велосипедах, роликах та самокатах, а аніматори запрошували до участі у цікавих іграх та конкурсах. Танцювальні колективи, окрім виступів, підготували цікаві майстер-класи, у яких могли взяти участь усі охочі. Мені сподобалось, як танцювали, і сподобалось майстер-клас. Мені так само сподобалось, як танцювали, що ми самі прийняли участь і як нам показували, як танцювати.